Перед початком сесії відповідальні за ЗНО разом з інструкторами відкривають контейнери з тестовими завданнями. Соломія Святило прийшла, щоб скласти іспанську мову. Розповідає, до ЗНО готувалась в Іспанії. На цю мову зареєструвалось двоє учасників, один не з'явився. Я жила в Іспанії 8 місяців і хочу спробувати, можливо, здатна. Я готувалася, я 8 місяців вивчала іспанську мову, навчання, там не так не придираються до всього. Там вивчати іспанську мову легше, тому що жити між іспанцями, з ними говорити, легше вивчати, ніж тут. Максим Корнєв готується до тестів з німецької в четвертій аудиторії. Не хочу піти на міжнародний факультет, але не знаю, чи туди таки потраплю. Хочу, дуже хочу. І німецька мова відіграє саме ключову роль при вступі. Я хочу скласти іспит на відмінно, добре стати в рейтингу. Але щось мені підказує, що якщо хвилювання візьмуть верх, я таки не складу цей іспит. Ольга Михайлів приїхала із Усятинського району. Дівчина – одна із чотирьох абітурієнтів, складає французьку мову. Мій предмет потрібен мені при вступі. В нас вивчається дві мови – англійська і французька. Я не ходила до репетитора, я готувалася самостійно, проходила попередні тести знову. На виконання сертифікаційної роботи учасники ЗНО мають 150 хвилин. Вона складається із 59 завдань. Учасниця ЗНО Соломія Святило, яка складала іспанську мову, завершила роботу над тестами за 2 години, розповіла інструктор Надія Микитів. Абітурієнтка закінчила за 40 хвилин до завершення часу, здала те бланки А і Б і покинула аудиторію. Аудіювання пройшло добре, були завдання короткі, тому що час на відповідь була до 45 секунд. Але були завдання, напевно, більш складніші, на які відводилося до 4 хвилин на відповідь. Діана Барабаш розповідає, для 59 завдань з німецької мови для неї було замало часу. Було аудіювання, читання, письмо і використання мови, тобто граматика. По складності були не дуже важкі, потрібно було просто знати теорію. Щодо часу, особисто мені було трошки замало часу, можна було трішки більше, а в загальному то все добре. Тестування з іспанської, німецької та французької мов відбулось без загального контролю. Ми сьогодні не використовували металодетектори. Рішення приймаються про використання металодетекторів Українським центром оцінювання якості освіти. Результати з іноземних мов будуть відомі до 20 червня. 28 травня відбудеться ЗНО з англійської мови. На Тернопільщині на нього зареєструвалися 1996 осіб. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини.